Вітаю в ефірі програма Hot News. Про останні події дивіться далі у випуску. Студія Вікторія Ляшевська. Опозиція знову блокує президію Верховної Ради України. У Єгипті почався дводенний референдум щодо нової конституції. В Одеській області міліція виявила підпільний шватський цех з нелегалами. Опозиція блокувала президію Верховної Ради України. За півгодини до початку першого в цьому році пленарного засідання трибуну оточили депутати від опозиційних партій. Зараз в кабінеті голови Верховної Ради ідуть перемовини, ідуть консультації керівників усіх фракцій. Тому є пропозиція, я оголошую перерву до 16-ї години. В 16 годин прошу народних депутатів зібратися в цій сесійній залі. Спікер Володимир Рибак напередодні заявив, що парламент повинен прийняти бюджет вже цього тижня. Натомість представники опозиції заявляли, що Верховна Рада не буде працювати у звичному режимі, поки влада не виконає їхніх вимог, зокрема щодо відставки уряду та міністра внутрішніх справ. Чи запроваджувати санкції проти української влади? Таке питання не розглядають в Євросоюзі. Про це заявила речниця Верховного представника ЄС з питань зовнішньої політики. Нагадаю, запровадити санкції проти українських посадовців закликає опозиція. У більшості вважають такий можливий крок втручанням у внутрішні справи України. Я взагалі плохо відношусь, коли одне держава вмішується в внутрішні справи іншого держави. Якщо ви вважаєте, що прийняття рішення одним органом одного государства в отношении другого государства, в отношении людей в другом государстве, является невмешательство каким-то актом сторонним, то я так не считаю. Я считаю, что вообще люди, которые живут в государстве, сами должны определять свою судьбу и сами должны выстраивать свои отношения. Політологи теж надають коментарі щодо можливої резолюції Сенату США з приводу України. Сполучені Штати дозволяють собі робити подібні заяви не тільки стосовно України. Світ, в принципі, вже до того звик. Йдеться про те, що Сполучені Штати, як єдина супердержава, каже про те, що ми не хочемо, щоб хтось використовував силу проти мирних громадян. Так і ми не хочемо. І українська влада цього не хоче. І я думаю, що це, в принципі, виключено. Тому говорити про те, що тут є загрози там українським керівникам якимось, ну, немає загрози, тому що немає, якщо це можна зрозуміти, що немає намірів, відповідних намірів розігнати мирних громадян. Перебільшувати резолюції Сполучених Штатів Америки як з позитивної, так і негативної точки зору. Тому що опозиція сьогодні намагається перебільшити це значення з точки зору тиску на влади. В резолюції є ж не тільки мова, там же не тільки мова про санкції. Це дуже комплексний документ і потрібно звернути увагу на цю комплексність. Окрім санкцій, на що звертає увага там опозиція, там же є ще заклики до того, щоб політична боротьба в Україні йшла мирними засобами, мирними методами, щоб не розмухувалося ворожнеча, людина ненависничество, антисемітизм, так, щоб методи боротьби були цивілізованими в рамках демократичних мовних стандартів. Верховний представник ЄС із закордонних справ Катрін Аштон перебуває за робочим візитом у Тегерані. Вона заявила, що ЄС незабаром перегляне режим санкцій щодо Ірану, якщо влада Ісламської Республіки буде дотримуватись плану зі скорочення своєї ядерної програми. Не посилювати санкції обіцяє і Барак Обама. Я адресував до Конгресу звернення про те, що зараз не час запроваджувати нові санкції. Зараз нам потрібно дозволити дипломатам і технічним експертам виконати їхню роботу. Ми зможемо спостерігати і перевіряти, чи виконуються умови цієї угоди. Якщо ні, то ми зможемо рішуче відповісти. Сполучені Штати вже узгодили послаблення деяких санкцій, зокрема дозвіл на експорт іранського золота. Однак не зняли нафтове ембарго. В Єгипті почався дводенний референдум щодо нової конституції. Це перше всенародне голосування, відколи до влади прийшло військове керівництво, яке усунуло уряд ісламістів та президента Мухаммеда Мурсі. Якщо новий основний закон країни підтримують, то це відкриває можливість для кандидата з військового табору перемогти на майбутніх парламентських та президентських виборах.
Його роль та роль військових у підтримці народного перевороту 30 липня, якщо можна використовувати цей термін, те, як вони стали на бік народу, призвело до величезної підтримки з боку єгиптян генерала Ас-Сісі. Чимало людей вбачають в ньому майбутнього кандидата в президенти. Проти нової конституції виступають прихильники заборонених братів мусульман, адже в оновленому законі закріплено положення про заборону формування партії за релігійним принципом. Окрім того, допускається можливість судити цивільних у військових судах, що не до вподоби правозахисникам. Столиця Таїланду готується до чергових акцій протесту. Демонстранти планують захопити нові райони Бангкока. Напередодні вони вже окупували кілька урядових будівель і перекрили ключові перехрестя у центрі міста. У місті практично зупинився транспорт, не працюють більшість шкіл, університетів і частина торговельних центрів. Опозиція вимагає відставки прем'єр-міністра. Якщо голова уряду не піде, активісти обіцяють повністю паралізувати столицю. Європейський банк представив оновлені 10 євро. Купюра буде в обігу з вересня цього року. Банкнота продовжить удосконалену серію під назвою «Європа». В її дизайні використали зображення одноіменної героїні грецької міфології. Задля додаткового захисту цифра 10 змінюватиме колір. Сподівається, що випуск нових купюр допоможе краще боротись з фальшивомонетниками. Лише торік за 6 місяців правоохоронці вилучили більше 300 тисяч підробних банкнот. В Україні відсвяткували Старий Новий рік, а у Києві щедрувальників не пустили на Майдан, який розташувався в Маріїнському парку біля Верховної Ради. Їх відгородили металевими заслонами, що охороняли внутрішні війська та учасники наметового містечка. Сіємо, посіваємо, з Новим роком вас вітаємо! Щастя, здоров'я, всі віта бажаємо! Ну, я просто побачила людей, які повернулися спиною, цього не очікувала. Навіть ці люди, бачите, в шоломах, і в плащах, і в касках, вони не поверталися. В Одесі горів пункт прийому металобрухту і макулатури, що розташований на Чорноморському провулку 8. Коли пожежники приїхали на місце події, вогонь охопив площу в 40 квадратних метрів. Рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. В тушенні пожежі приймала участь 2 єдиниці основної і 1 єдиниця спеціальної пожежної техніки, 8 чоловік личного составу державної служби по чрезвичайним ситуаціям в Одеській області. В Одеській області міліція виявила підпільний швацький цех з нелегалами з Південно-Східної Азії. Три десятки заробітчан майже півроку виготовляли там підробки всесвітньо відомих брендів. Контрафактна продукція щодня сотнями одиниць реалізовувалась на ринках Одеси та області. Цех розташовувався в Овідіопольському районі області. Працівники спали у каморах, їжу готували у кухні на газовій плиті. Всі приміщення були маленькими та знаходились у антисанітарному стані. На момент обшуку на підприємстві працювали 29 осіб, всі вихідці з країн Південно-Східної Азії, які нелегально проживають на території України. Вони шили теплі жіночі куртки під логотипом «Adidas» та «Nike». На даний час цех закрита, проводиться вилучення виготовленої продукції та обладнання. В настоящее время проводится изъятие изготовленной продукции и оборудования, на котором оно производилось, а также принимается решение о внесении ведомства в единый государственный реестр досудебных расследований по статье 229 Уголовного кодекса Украины. Одесу з робочим візитом відвідає віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Олександр Орлов під час апаратної наради. Мета візиту високопосадовця невідома. Віце-прем'єра очікують у п'ятницю, 17 січня. Одеська обласна державна адміністрація готується до святкування 200-річчя зі дня народження Тараса Шевченка. До свята вирішили привести до ладу одноіменний парк в Одесі. Окрім цього, чиновники готують план святкових заходів, присвячених ювілею Кобзаря. І не лише в Одесі, але й в усіх районах області. Детальніше цю програму в облдержадміністрації оприлюднять пізніше.
Пам'ятний знак «Тінь Пушкіна» відмили від білої фарби, якою його напередодні залили невідомі. Співробітники ЖКС вже завершили роботу. Хто залив фарбою «Тінь Пушкіна» – досі невідомо, але одеська міліція вже проводить перевірку за цим фактом. На південь України прийшла сніжна зима, яка протримається до кінця січня. Протягом 2 тижнів температура повітря буде знижуватися. Синоптики прогнозують, температура коливатиметься від 3 до 9 градусів морозу. Вони також попереджають водіїв про ожеледицю на дорогах. Це були всі новини на цю годину. Нагадую про наші сайти odessaregionnews.ua та mediaholding100.com. Бажаю приємних новин, гарного настрою. Побачимось. We'll be right back.